Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає. Дякую, Яно. Так, звісно, ми продовжуємо. І марафон «Єдині новини» триває. Для вас працюють нині команди «Фактів» СТІ та «Вікон СТБ». Ранок в Україні розпочався з чергової масованої атаки країни-терористки. Упродовж 3 годин у бік українських регіонів російська армія запускала і ракети, і дрони-камікадзе. За даними повітряних сил, по території України окупанти випустили 18 крилатих ракет та 6 безпілотників. Зокрема, в небі над столицею збито 4 ракети та 5 шахідів. Зокрема, 2 ударні безпілотники знищені над Київським водосховищем. Окупанти цілилися в критичну інфраструктуру Київщини. Та завдяки українській ППО минуло без прильотів. Ворожого ракетного удару зазнав і об'єкт інфраструктури на Одещині. Уже відомо про одного постраждалого. Вибуховою хвилею пошкоджено будівлі сусідніх підприємств. Ворог, перш за все, випускав калібри з акваторії Чорного моря. Також 2 літака Су-30 випустили крилаті ракети повітряного базування. Їх було 6. Почну з приємного, що ці 6 ракет були збиті нашими силами протиповітряної оборони над акваторією Чорного моря. 19 людей постраждали внаслідок ранкового ракетного удару по Дніпру. 13 поранених доправили до лікарні, 3 з них у тяжкому стані. Окупанти поцілили у 2 райони міста. Крилаті ракети влучили у кілька інфраструктурних об'єктів. Про це повідомляють в офісі президента. У частини жителів Дніпра зникла електрика. Вранці окупанти завдали ракетних ударів і по Ізюмському району Харківщини, влучили в критичну інфраструктуру. Відомо про 3 поранених працівників установи. Стільки ж мешканців Куп'янського району на Харківщині постраждали внаслідок ворожих обстрілів минулої доби. Росіяни обстріляли і саме місто Куп'янськ, коли там відбувалася ексгумація загиблої ще у вересні жінки. Під час слідчих дій снаряд влучив у будинок, і там загинула 76-річна мешканка. А правоохоронець, що поряд провадив ексгумацію, поранений. В сусідньому населеному пункті Куп'янську-Вузловому, розташованому через розбитий міст від районного центру, внаслідок обстрілу поранений 63-річний чоловік. Першу домедичну допомогу йому надавали поліцейські, що саме були поруч. Слухайте мене, общайтесь зі мною, читайте до 10. На Запоріжжі цієї ночі від ворожих обстрілів загинули щонайменше 4 людей. Вранці росіяни вгатили по містечку ракетами С-300, поціливши у житлові будинки. Від самого ранку на місці трагедії розбирають завали. Одне за одним рятувальники знаходять під руїнами тіла пожильців. Неподалік гуртуються містяни, що прийшли допомогти прибрати тонни будівельного сміття, на яке російська ракета перетворила цю двоповерхівку. Ще кілька снарядів рвонули неподалік, поціливши в інфраструктурні об'єкти. Без 10-3 було це. 3 вибухи, 2 з інтервалом десь хвилину, а третій десь, ні, 2 з інтервалом секунд 10, а десь через хвилину півтори і третій вибух. Ви чули? Так, да, я нелегко жив. Я член добровольчого формування, і ми прийшли на розбір завалів. За попередніми даними, у цьому знищеному будинку було 4 квартири, де загалом мешкало з десяток людей. На упізнання тіл загиблих уже прийшли їхні родичі та знайомі. Сотрудники на роботі в місті роботи. Жінка і син її у нас працювали. Максимові, Катя, Ваня. Їхня доля відома, ви його знали? Чоловіка, так. Да. Немає його. Далі їх ще останніх не знайшли. Просто не знайшли. Десь під завалами. Пошуково-рятувальні роботи ще тривають, тож кількість жертв може бути більшою. Під час сьогоднішніх ракетних атак країна-терористка взялася до українських підприємств газовидобутку. Агресор завдав масованої атаки по газовидобувній інфраструктурі на сході України. Про це повідомив керівник «Нафтогазу» Олексій Чернишов. Зруйновані декілька об'єктів. Нині масштаби збитків з'ясовують спеціалісти «Укргазвидобування». Інформації про постраждалих наразі немає. У звільненому Херсоні правоохоронці вже виявили 4 катівні. Одна була в місцевому слідчому ізоляторі. У цих застінках за 8 місяців окупації побували сотні людей. Нашим журналістам вдалося поспілкуватися з одним серед них. Лише дивом колишньому військовослужбовцю з Херсону за 3 тижні катувань вдалося вижити та вийти звідти.
Херсонський ізолятор тимчасового тримання – одне з найстрашніших місць для херсонців за часи окупації. Саме тут росіяни незаконно утримували та катували людей. Місцеві досі згадують про це із жахом. У нас два чоловіка попали сюди ні за що. Один воєнний пенсіонер, а один просто сусід, хтось на нього донос написав, ні за що. Колишній військовослужбовець і учасник бойових дій Максим Негров теж тут був. Його викрили в березні, тримали у камері 3 тижні. Ці стіни, каже, ніколи не забуде. Да, я одразу впізнав. Да. Тому що, розумієте, ти знаходишся тут цілодобово, і коли тебе не допитують, то ти потім повертаєшся сюди, і ти вже знаєш кожен сантиметр цього приміщення. Максим розповідає, через підвал прийшло багато людей. Тут вбили, закатували дуже багато людей. Ти знаходишся на якомусь стільці, зв'язані руки, на голові шапка, і коли щось не подобається, якщо розумів, це був електрошокер, яким били в район шиї вуха. У камерах розкидані особисті речі людей, на стінах намальовані примітки. В одній кімнаті тримали по 10 осіб, але й були одиночні камери. Нині правоохоронці шукають свідків та потерпілих від ворожих тортур. 4 катівні на звільненій території вже відомо, вони вже проведені відповідні огляди, встановлюються люди, які потерпіли від цих катувань, встановлюються їх родичі, свідки. На подвір'ї у гаражах окупанти тікаючи позалишали награбовані пральні машинки та унітази. Зараз вибухотехніки ще продовжують обстежувати усі приміщення. Та херсонці вже звертаються до правоохоронних органів, аби знайти своїх рідних. Пані Євгенія розшукує свого родича, священнослужителя села Токарівка. Його викрили понад 3 місяці тому. Спочатку він сидів тут, а наразі його вивезли на лівий берег, і ми не знаємо, де він зараз знаходиться. Приїжджали додому, вибивали людям двері. Вони знали, куди вони їдуть точно. Я розумію так, що по наводках. Зараз правоохоронці намагаються з'ясувати кількість людей, яких окупанти вивезли з Херсона. Луїза Ерьоміна, Даніл Сліж, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Більш як 20 звільнених населених пунктів Херсонщини знову зі світлом, повідомив президент України у своєму черговому зверненні. Електрику повертають і на Миколаївщину на черзі відновлення водопостачання в обласному центрі, додав Зеленський. У деокупованій Снігурівці поновили виплату пенсій, а у звільненому Херсоні уже діють 30 пунктів роздачі гуманітарки. Запрацювали пошта, банки, відчиняють аптеки, з'являється доступ до інтернету. Зеленський подякував усім, хто забезпечив відновлення деокупованого територій, зокрема саперам та рятувальникам. І звернувся до мешканців звільнених міст та сіл. Будь ласка, будьте дуже обережні. Росія хоче вбивати навіть після втечі з нашої землі, тому потрібно бути дуже уважним. Якщо ви побачите будь-який підозрілий предмет, повідомляйте рятувальникам і поліції. Якщо якусь будівлю ще не перевірили сапери, будь ласка, не заходьте туди самостійно. Якщо якусь дорогу ще не перевірили, будь ласка, оминайте її. Російські окупанти посилили фільтраційні заходи в Каховському районі на Херсонщині після влучних ударів українських сил оборони, повідомляють у Генштабі. А в самій окупованій Каховці росіяни мінують об'єкти інфраструктури та знищують вежі стільникового зв'язку. Деокупований Херсон, а також Чорнобаївку та Зеленівку ворог поціляв із артилерії, йдеться у зведенні. А от на Миколаївщині минулої доби нарешті не зафіксовано жодного ворожого обстрілу, повідомляють у місцевій ОВА. Фронт відсувається вглиб лівого берега, пояснюють в оперативному командуванні «Південь». Під тиском ЗСУ російські загарбники переміщують свої позиції ближче до окупованого Криму. Як вони люблять на мародерене майно таскати з собою, поки не стане сил. І вони вже перемістившись до Генічеська, вже і зараз вишукують для себе нові місця, тому що очевидно, що колаборанти і окупаційна влада намагаються переміщатися в бік Криму. Зернову угоду продовжено ще на 4 місяці. Відповідне рішення ухвалили в Стамбулі, повідомив міністр інфраструктури України Олександр Кубраков. Гарантами безпечного транспортування українського збіжжя залишаються ООН і Туреччина. За 2,5 місяці, відколи угода чинна, Україна експортувала понад 11 мільйонів тонн агропродукції до 38 країн світу. Та навіть такий обсяг недостатній, певнить Кубраков. Адже на світовому ринку нині немає альтернативи українській агропродукції. Тож, українська сторона запропонувала партнерам ініціативи продовжити угоду щонайменше на рік. Також нині Україна очікує відповіді на пропозицію залучити до експорту зерна порт Миколаїв.
Ранніх пташок, так називають передчасно народжених дітей, в Україні стало більше. За час війни випадки передчасних пологів почастішали саме через пережиті стреси вагітними. А в умовах російських атак доглядати за ранніми новонародженими стало значно важче. Сьогодні, в день передчасно народжених дітей, розповідаємо, як непросто цим малюкам приходити на світ і вижити в ньому в часи терору окупантів. Більше в сюжеті Вікторії Покатілової. Цих двох гостей у київському пологовому зустрічають особливо. Доброго дня! Ми його вітаємо. Привіт! Син Дарії Демид має ще одне ім'я – Байрактар. Його після народження хлопчику віддали місцеві лікарі. З усім медичним колективом та своїми батьками малюк провів тут свої перші 2 місяці життя, які випали на початок повномасштабної війни. Та усе мало бути геть не так, пригадує його мама. У нас були просто чоловіком грандіозні плани. Ми мали робити ремонт. Я мала 7 березня виходити в декретну відпустку. Сталося 24 лютого. Прокинулася о 5 ранку від вибухів. Було дуже страшно. Я одразу почала нервувати. Я дуже сильно опухала. Це був 29-30 тиждень. Дитинка була зовсім крахатусічка. Було дуже страшно, я плакала, напевно, години 2 перед кесарем. Пологи почалися на 2 місяці раніше запланованого. Причина – стрес Дар'ї. За вікном вибухи і наступ окупантів за кілька десятків кілометрів. Екстрена операція. Малюк не дихає. Карапуз народжувався, зрозуміло, під вибухи. Дитину несли нагору також під вибухи. Дуже погано було серцебиття. І тільки завдяки реанімаційній команді, неонатологу, дитинку нашу 20 хвилин відкачували. У 2021 році понад 21 тисячі дітей народилися передчасно, тобто 5% малюків в Україні з'являлися на світ раніше терміну. За час Великої війни випадки ранніх пологів почастішали, повідомляють у Національній службі здоров'я. Втричі показник збільшився саме навесні, під час перших місяців повномасштабного вторгнення. Збільшення було малюкової смертності. У багатьох закладах з'явилися просто більш важкі стани, тому що діти народжуються дуже часто в низьких умов, яких вони мають народжуватися. За час війни саме у цьому пологовому, кажуть лікарі, майже кожна десята жінка народжує передчасно. І якщо пологи випадають на час повітряної тривоги, доводиться усе проводити ось тут, у спеціально обладнаному укритті. Як ви його облаштували? Ви подивитесь? Пологовий зал. Виходили з елементів безпеки, 3 стіни і перекриття, 3 виходи. І воно саме тепле. Поки у цій залі народжуються нові життя під час повітряних тривог, інші сплять у бомбосховищі. В компанії всього медперсоналу, вагітних, їх чоловіків та новонароджених. Крім цього, усе ускладнюють відключення електроенергії. Були випадки, коли аварійне відключення світла приводило до, скажімо так, відключення апаратури. Але, на щастя, в цей момент там не було діток. Пощастило. Акушерка Віталіна дає на руки новоспеченій мамі синочка Миколку. Він теж рання пташка. Так тут називають передчасно народжених. Він народився трохи більшим за кілограм, харчується зі шприца і лише нещодавно почав сам дихати. Та навіть в надскладних умовах, каже мама Вікторія, лікарі її заспокоюють. Врятують малюка. Після пологів 8 днів Миколка був в дитячій реанімації. Він був, мені трошки було тяжко на нього дивитися, бо він був в катетері, в масці. Мій вчинок і особисто матусь, які зараз народжують у війну, вони надихають цим наших бійців не здаватися, захищати нас і робити все можливе для того, щоб ми жили в мирній країні. Такими темпами я знаю, що він буде таким захисником нашої держави, тому що він відновлюється. Доказ того, що передчасні дітки мають шанс на життя навіть під час війни, 8-місячний Деміт або Байрактар, як тут його не перестають називати акушерки. Дітки виживають, що все добре, що повноцінні чоловіки. Красавчик, красавчик. Вікторія Покатілова, Володимир Коваленко, програма «Вікна СТБ», єдині новини. І це всі новини на цю мить. Більше за 15 хвилин, тож марафон триває. Побачимось.